У центрі подій комедії пошились у дурні перипетії з життя двох сусідських родин. Головні персонажі – багатий удівець, у якого п'ятеро доньок, та його сусід Дренько, у якого їх семеро. Обоє мріють підшукати їм хорошу і вигідну пару. Чи зможуть вони це зробити, глядачі дізнаються вже у найближчі суботу та неділю на прем'єрі комедії. Зараз у театрі активно тривають репетиції. Вистава, зізнається її постановник Олег Мосійчук, особливих труднощів не завдала. Знаючи добре зміст, знаючи добре цей матеріал, бо це одна з п'єс, яка дійсно йде в репертуарах дуже багатьох театрів. Йшла в репертуарах багатьох професійних колективів, непрофесійних колективів. Мене втішило, коли я предметно взяв читати цю п'єсу, що настільки в той час, так, це звісно, це майстри, це класики української драматургії, але настільки точно побудувати жанрово, стилістично п'єсу, ну, повірте, що не всі навіть п'єси і Кропивницького, і Карпенка-Карого були таким чином зроблені, де, власне, збережене все, підпорядковане все єдиній меті, єдиній стилістиці. П'єсу «Пошились у дурні» Марко Кропивницький написав у 1875 році. Актуальності вона не втратила до сьогодні. П'єса не ставить якихось проблемних питань. У нас проблем вистачає поза театром. Ось, я думаю, що ті глядачі, які прийдуть, просто дійсно на тих дві години забудуть про якісь негаразди певні і посміються, потішаться разом з акторами. У музичній комедії «Пошились у дурні» багато жартів, музики і танців. Відповідальний за хореографію Анатолій Гончарик розповідає, від декорації до танців – все в комедійному жанрі. Я постарався хореографію і хореопластику, і всю музичну частину зробити в такому полегшеному, також трошки до примітивізму наблизити цю роботу, щоб вона була легенькою, щоб вона не мала такої великої нагрузки в лексиці, простіше, з такими якимись вигадками, з усмішкою. На прем'єру музичної комедії «Пошилися у дурні» театр усіх тернополян та гостей міста запрошує вже у найближчі вихідні – 26 та 27 січня. Також прем'єрний показ відбудеться у середу, 30 січня. Початок вистави – о 19 годині. Квитки вже продають у касах театру. Їх можна купити як за 20, так і за 40 гривень.